Ті дані, які ми хочемо вам презентувати, вони ґрунтуються на офіційних даних, на даних Державної судової адміністрації, даних Міністерства внутрішніх справ. Загалом, перше, що ми хочемо вам показати, це тенденція, яким чином українці користувалися правом на свободу мирних зібрань. Бачите дані з 95-го року, це офіційні дані. Українці, починаючи з 2000-2001 року, з часів України без Кучми, тобто кількість зібрань і кількість учасників зібрань, воно дуже сильно корелюється з цим графіком, зростають практично по експоненті. Далі ми оцінювали, власне кажучи, свободу мирних зібрань по кільком параметрам. Це параметри заборон, судових заборон, параметри затримань учасників зібрань і, власне кажучи, нашими польовими дослідженнями. Ви тут бачите зараз на цьому графіку, як за часів Януковича, які були заборони мирних зібрань. Бачите, що з 2010 по 2012 року кількість позовів про заборони і відсоток заборон весь час зростав. У 2013 році відбулося, як казали в Партії регіонів, покращення цієї ситуації. Це така тенденція була до Майдану. Далі на цьому графіку ви бачите, це кількість затримань учасників мирних зібрань за статтею порушення порядку проведення мітингів і демонстрацій. Вона практично, ситуація з року в рік не мінялася. Наступне, що у нас? Власне, заборони під час подій на Майдані, це був сплеск заборон. Власне кажучи, за 2014 рік найбільше заборон було якраз в перший місяць, тобто в січні. Найбільше їх припадало саме на Київську область, але слід сказати, що практично жодна з цих заборон не виконувалась, тобто мітинги так чи інакше відбувалися, не дивлячись на заборону.